Доброго дня, любі дітки! Я рада вітати вас на занятті з флористики. Сьогодні я пропоную вам навчитися виготовляти букет з живих квітів. На сьогоднішньому занятті нам потрібні буде технічні матеріали. Це, як завжди, ножиці і секатор. Нам також потрібен буде скотч звичайний, тоненький. І декоративна стрічка атласна. Створення нашого букету ми розпочинаємо зі збору рослин. Підбираємо рослини по кольорам. Я для свого букету вибрала червоно-жовту кольорову гаму. Це буде у мене букет в українській символіці. Що ми робимо перш за все? Пам'ятаєте, що рослини треба підготувати перед нашою роботою, як ми їх готуємо. Кожна рослинка повинна бути оброблена і почищена. Ми беремо гілочку і зайві листочки та квіти знімаємо. Ось таким чином. І так ми робимо з кожними рослинами. Ми це робимо для того, щоб нам легше було з ними працювати, а ще для того, щоб коли ми наш букет поставимо до вази, то нижні листочки не загнивали у воді. І так наші букети простоять довше. Коли всі наші квіти і рослини підготовлені, оброблені і зручно розкладені на нашому робочому столі, ми можемо приступати до виготовлення нашого букету. Я хочу зробити круглий букет. Тому по черзі беру рослини. Я буду розміщати рослини групами, тому я беру відразу по декілька гілочок кожної рослини. Довгі зайві стебла ми можемо одразу підрізати. Я використовую різні трави, кукурудзу в букеті. Тепер ставлю соняшники. Теж групами. Тепер рудбекія. Беру відразу по декілька гілочок. Групи квітів ми можемо повторювати з різних сторін. Коли ми поставили всі квіти, які хотіли до нашого букету, поправили їх, ми можемо скріпляти. Робимо це за допомогою скотчу.
розрізаємо наш букет. Ось таким чином. Далі декоруємо наш букет атласною стрічкою. За допомогою стрічки ми повинні сховати технічне кріплення, тобто скотч. Наш букет готовий. Бажаю вам власних вдалих робіт. І найважливіше, не забувайте, коли самостійно будете виготовляти квіткові композиції та букети, пам'ятайте про техніку безпеки, коли поводитеся з ріжучими предметами. Ну а я буду чекати вас на наступних заняттях з флористики. До зустрічі!